15 березня життя 18-річного Слави із селища Верхньотурецьке на Донеччині змінилося вмить. Того дня хлопець із мамою поверталися додому. Раптом за кілька метрів від них прилетіло два ворожі снаряди. Він оглушив одразу на пару секунд. Я відкриваю очі, мама лежить на боку, і її останні слова. Зі мною все добре. Я перегортаю там. Він кликав на допомогу, перев'язував одягом рани, та врятувати маму не вдалося. 37-річна Марина загинула. Я довго біля неї сидів. Я просто не знав, що робити. Як сказати дітям? Зайшов в дім, діти самі все зрозуміли. Вони ніколи тільки спитала. Може було його спасти, бо через цілковиту окупацію селища діти не змогли нормально поховати маму. На городі, там, де ми вийшли, воронки її поховали, зробили їм нормальну могилку. Там, як відкрити дорогу, мої знайомі з тої сторони нормально переховають її. За кілька днів Слава зібрав двох молодших братів та двох сестер і вивіз дітей подалі від бойових дій. Евакуаційним потягом вони дісталися Львівщини. Тут хлопець оформив документи та став опікуном для молодших, щоб їх не забрали до дитбудинків, адже більше рідні у них немає. Хочу, щоб дітей було дитинство. Я знаю, що в мене все вийде. Ніколи в мене йде на отличницю. Данька на хорошист, але він не хоче просто навчатися. Хоча він може на бездоганно закінчити школу. Я хочу фізичну реабілітацію, але я знаю, що коли я навчуся, я буду добрим лікарем, до мене будуть люди йти. На Львівщині хлопець влаштував дітей до школи. Він готує для них їсти, переодяг та організовує їхнє дозвілля. З усіма зустрічаємося у дитячому розважальному центрі. За гарну поведінку старший брат приводить сюди дітлахів. Відходить к этому логопеду, і, короче, ми там говоримо всякі слова, повторяємо. Мені подобається. Здесь я знайшла друзей. Здесь много вкусных. Еще я люблю, когда нас Славик отводит в детский центр. Я хочу в художню школу. Хотіла б ходити на танці. Люблю малювати. Олівії 8, Ніколі 11. Сестрички обожнюють старшого брата, хоч інколи він може і насварити. У дівчат є ще два брати – 16-річний Данило і 10-річний Тимур. Нині вони усі починають життя з нової сторінки у новому місті. Російські окупанти їхній будинок у Верхньотурецьку знищили повністю. Я мрію, щоб був мир у нашій країні. Мене шукала одна дівчина довго. І вона пропонує зустрітися. Слава розуміє, який мужній та сміливий вчинок він зробив у свої 18. Знає, буде нелегко, але у них все вдасться. Даніл у нас буде айтішником, Тимур у нас буде в якійсь такій сфері, або прокурор, або якийсь слідчий. Олівія у нас буде суддя, а Ніколі у нас адвокатом. Нині сім'я живе у двох кімнатах гуртожитку. Хлопець розповідає, місцева влада обіцяла забезпечити дітей власним житлом. А поки він буде навчатися, допомагати з усім. Марта Шикулевен, Радіон, Львівська область, 5 канал.